Ну, а зараз до нашого ефіру долучається Олег Янчук, директор державної установи «Центр пробації». І поговоримо про колаборантів і відповідальність. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня. Отже, розкажіть, які загальні цілі нагляду пробації для колаборантів і які обмеження накладаються на засуджених? Я б хотів спочатку уточнити, що ми говоримо зараз про колаборантів, які перебувають на пробації. Їх на сьогодні на пробації 235, саме засуджених за колабораційну діяльність. Але є ще коло людей, засуджених за злочини проти основ національної безпеки, які вчиняли подібні правопорушення. Таких людей у нас 646. І в залежності від того, які вони вчинили злочини, вони засуджуються до різних видів покарань. Якщо суд знаходить можливість застосувати до цієї людини покарання, не пов'язане з позбавленням волі, ну, так би мовити, умовні терміни, або покарання, пов'язані з забороною займатися певними видами діяльності і займати певні посади, то вони потрапляють на пробацію. Саме такі обмеження до них і застосовуються. В основному колаборанти, які перебувають на пробації, це люди, яким заборонено займатися певними видами діяльності. Ми здійснюємо контроль за тим, щоб вони не займалися діяльністю і не займали посади, якими їм займати заборонено, щоб вони не виїжджали без погодження з пробацією за межі нашої держави, поки не відбуде покарання, і щоб вони прибували періодично в пробацію, і ми могли з ними спілкуватися і проводити певну роботу. Скажіть, а чи є якісь індивідуальні потреби, проблеми у колаборантів, які можуть бути враховані під час перебування на пробації? Звичайно, вони є. І тут дуже цікава історія, тому що колаборанти – це особлива категорія, специфічна категорія наших клієнтів, з якою ми в такому масштабі не зіткалися. Коли зіткнулися, ми зрозуміли, що треба проводити наукове дослідження для того, щоб зрозуміти, що з ними робити. Простими словами, можу пояснити так. У нас існують окремі інструменти, окремі програми із домашніми насильниками, наприклад, з особами, які мають залежності від алкоголю, наркотиків. Тобто ці люди, у цих людей певні проблеми, вони не можуть контролювати поведінку, стримувати емоції, не можуть позбавитися самостійної залежності, але вони розуміють, що вони чинять неправильно. І, можливо, вони на початку і не хочуть змінюватися, але тим не менше вони знають, що вони чинять неправильно, і ми намагаємося їх мотивувати для того, щоб робити перші кроки по правильному шляху. Ці ж люди, навпаки, вони не вважають, що вони щось чинять неправильно. Вони вважають, що мають іншу думку, яка нікому не загрожує. Вони вважають, що вони хочуть, тобто вони демонструють соціальну лояльність деякі категорії колаборантів, вони хочуть щось змінювати, і вони не вважають, що вони роблять щось неправильно. І тому за результатами дослідження ми прийшли до висновку, це було справжнє наукове дослідження, його робили вчені, ми дійшли до висновку, що є дві ключові речі, які потрібні для роботи з такими людьми. Перше – це формування їх цінностей і активностей суспільних повинно відбуватися за межами їх родинного кола. І друге питання, що ми не повинні вступати з ними в ідеологічну конфронтацію. Тобто, а повинні залучати їх до постійної участі в групах людей, які займаються просоціальними активними проєктами, спрямованими на утвердження національної громадянської самоідентифікації людей. І пробація повинна контролювати, як відбувається це спілкування, які зміни відбуваються. А як таких спеціальних програм, як по роботі з насильниками, немає. Тільки ці заходи зможуть дати якийсь результат. А як щодо спеціалізованих служб? Розкажіть, будь ласка, яка роль їхніх громадських організацій у роботі з колаборантами на пробації?
Роль громадських організацій безпосередня і пряма. Працівники пробації, вони не є універсальними фахівцями у сфері психології, громадської діяльності. Працівники пробації є кейс-менеджерами, які шукають ресурси якраз в суспільстві серед державних і недержавних організацій, які можуть надати відповідні послуги або допомогу нашим клієнтам. Громадські організації, патріотичного спрямування, організації, які займаються допомогою військовим, допомогою у відновленні України, усунення шкоди завдане. Тобто люди, які не просто співчувають, які активно включені в цю діяльність, як окремі волонтери, так і організації, це, ну, ми бачимо єдине рішення, яке може якось вплинути на ціннісну орієнтацію саме колаборантів, заставити їх про щось замислитися і, дай Бог, включитися в іншу ціннісну сферу і зрозуміти, що їх думки, які призвели до колабораційних злочинів, вони були неправильні. А як оцінюють ризик того, що колаборант може вчинити повторно злочин? Як визначають рівень нагляду за ними? В пробації існує інструмент, він називається оцінки ризиків і потреб. Він базується на загальних світових дослідженнях, і в рамках якого вивчаються соціально-психологічні особливості наших клієнтів, сфера їхньої життєдіяльності, наявність проблем, пов'язаних з роботою, освітою, проживанням, спілкуванням в сім'ї, спілкуванням з оточенням, залежностями. І за наявності певних відхилень від норми ми прогнозуємо ймовірність вчинення повторного правопорушення, так звані фактори ризику або криміногенні потреби, і починаємо з ними працювати. Тобто це як постановка діагнозу лікарем. Не загальні профілактичні бесіди, а вплив саме на ті обставини, які можуть привести до вчинення повторних злочинів. Ми вас зрозуміли. Пане Олеже, на жаль, наш ефірний час закінчився. Я сподіваюся, що ми ще поговоримо на цю тему пізніше в наступних наших ефірах. А зараз я вам дякую, що приділили нам час. Це був Олег Янчук, директор державної установи Центр пробації.